Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск. И он посвящен всем нашим делам с 9 по 13 ноября 2023 года. Время киевское. Итак, что нам важно знать на этот период? А то, что 13 у нас впереди новолуние. И энергии практически нету на этот период, она завершается у Луны. Луна готовится к умиранию и новому рождению. У нас есть кусочек периода, когда мы что-то можем еще посеять, посадить. И сейчас с вами рассмотрим завершающая часть 4-й фазы. Здесь у нас хороший будет период для некоторых работ. Итак, смотрим 9, 10 и 11. 11 у нас будет переход Луны из знака Весы в знак Скорпион. И вот эти 3 дня у нас это энергии Луны в знаке Весы, 4-я фаза. Поэтому мы можем 9, здесь, что касается посевов семян, посеять в теплицах семена сидератов 9. 10 можно провести в северных регионах, где уже мороз и зима устанавливается, можно провести подзимний посев корнеплодных овощей. Именно 10. 11 до 11 часов можно сидераты в теплицах. Это юг, теплые страны, очень хорошо сидераты получаются. До 11 часов завершите, потому что в 11:27 начинается время Гекаты, время черной луны. С рассадой то же самое у нас работа будет 9 после 11 часов, 10 все сутки и 11 рассаду тоже до 11 часов нужно высадить. Но помните, весы – это время стихии воздуха. Мы не поливаем растения, поэтому заранее увлажненная почва и можно высаживать рассаду. Для цветов актуальна посадка саженцев цветов. Причем можно их высаживать 9 после 11, 10 и 11 до 11 часов утра. Здесь также можно еще, если кто-то не высадил луковицы цветов, это уже вот экстремальное время, и вот только прислали луковицы, любых весенних цветов можете высаживать. Дальше комнатные цветы. Здесь актуальны зеленые операции 9, 10 и 11 до 13 часов. Ну и если есть необходимость, проводим защитные мероприятия против вредителей и болезней. Поливы мы не проводим 9, 10, 11 только после 21 часа вечера уже начинаем поливать. До этого периода не поливаем. Подкормки не проводим. У нас впереди новолуние, здесь и весы у нас, во-первых, это время не для подкормок, и уже при переходе в Скорпион тоже не подкармливаем. В саду очень хороший период 9, 10, 11 до 11 часов высадка абсолютно разных, любых саженцев садовых растений. Деревья, кустарники, лесные растения, все это высаживаете. Очень хорошие дни. Но не поливайте, польете в следующий период, если не было дождей. Зеленые операции проводим 9, 10, 11 до 13 часов дня. Собираем урожай 9, 10, 11 до 12 часов дня и сразу же закладываем на хранение. Заготовки тоже проводим 9, 10, 11 до 12 часов дня. Нельзя квасить овощи эти 3 дня. Настойки готовим и собираем лекарственные травы 9, 10, 11 до 12 часов дня. Рыбалка. Не планируем 9, 10, только 11. Здесь уже должны работать энергии Скорпиона. Кстати, по рыбалке кто-то писал, что вот не ловилась рыба. А наши друзья очень удачно ловили рыбу в знаке Рак и Рыбы. Ну что ж, может быть, в Скорпионе знак стихии воды повезет. Да, еще должна быть, как сказали наши знакомые, обязательно должна рыба, и нужно обязательно прикорм давать рыбке, тогда будет удачная рыбалка. Это сразу от друзей вам советы. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и болезней и зеленые операции 9, 10, а 11 уже после 21 часа можно поливать растения.
Дальше идем. 12-13 это чистая энергия Скорпиона. Воскресенье, понедельник. Геката и 13 само новолуние. Никаких посевов не проводим, посадок не проводим, рассаду не беспокоим. Для цветов актуальны только поливы. Для комнатных растений тоже поливы. Поливаем любые растения 12-13, подкормки не проводим. Помните, мы новорожденных не кормим сразу борщом. Сад, здесь только поливы актуальны, и дальше идут одни, красные нет. Не проводим зеленые операции 12-13, не собираем урожай для хранения, не делаем заготовки, не квасим овощи, не готовим настойки и не собираем лекарственные травы. Рыбалка, это можно и уже запланировать, и даже пойти половить рыбу. Для комнатных овощей актуальны в этот период только лишь поливы в Скорпионе. Ну а теперь следующая рубрика «Луна для дома для здоровья» с 9 по 13 ноября 2023 года. Напоминаем, у нас расклад по киевскому времени все делаем. Итак, всегда рассматриваем энергии. А энергии, когда умирает Луна и перед рождением, здесь практически нету. Поэтому никаких новых дел не начинаем абсолютно и дорогих покупок не делаем. Можно купить там, пойти порошок, молоко, какие-то продукты питания, то, что нужно для жизни, такое вот мелкие покупки, это все можно. Но крупные покупки, дорогостоящие, в этот период не делаем. Дальше идем в дом 9, 10, 11, когда работает энергия весов. Для печки это обычно нормально, если сильный ветер может задувать обратно дым, но потихоньку разжигаем. Вот здесь очень прошу быть внимательны по поводу стрижки волос, стрижки ногтей, покраски волос. Вот эти 3 пункта. Смотрите, 9 у нас только после 10:30 можно начинать. У нас без курса завершится в 10:08. В 10:30 можно уже стричь волосы, ногти и красить волосы. Волосы, пожалуйста, красьте органическими новыми красками. Далее, 10 прекрасное время для стрижки волос, стрижки ногтей. Красим волосы органикой. И 11 будьте внимательны, нужно завершить покраску, стрижку до 11 часов дня. Почему? Дальше Геката, черная луна, лучше не беспокоить свои волосы, ногти в этот период. Ну, а мыть волосы, пожалуйста, 9, 10, 11 до 20 часов вечера. После 20 все, у нас Скорпион. В Скорпионе не моем. Сауна. Вот, наконец-то ожидали. Смотрите, в четверг после 10:30 можно. Если здоровы, можете после 10:30 организовывать, планировать. И от 10 тоже все сутки. 11 уже дальше мы не планируем сауну. Уход за кожей. 9-10 нет, а вот 11 после 21 часа вечера уже можно маски использовать. Очистка кожи, будьте внимательны. Еще можно 9-10, завершаем цикл вечером 11. И уже потом у нас перерыв будет. Очищение организма. Смотрите, 9 это способ экадаши. 11 продаж. Когда-то мы обязательно сделаем, уже будет меньше нагрузки в огороде, мы обязательно эту тему раскроем. И далее можно, это у нас убывающая луна, перед новолунием можно еще очищение организма и 11, 12, 13, кстати, делать. Рукоделие прекрасно в весах все 3 дня. Для теста актуально больше жидкости. Стирку можно организовать, только если сильно грязное, перенесем на 12 или 13. Уборку тоже можно провести. Ремонтные работы проводим 9, 10, 11 до 11 часов утра. Проветривание вещей при хорошей погоде 9, 10, 11 до 12 часов можно дня. Остается у нас 2 дня, воскресенье, понедельник. Это у нас энергии стихии воды Скорпион. Поэтому печка дымит, маленькое количество дров, потихоньку разжигайте. Стрижка волос нет.
Стрижка ногтей нет. Покраска волос тоже нет. И мыть волосы нельзя. Это Скорпион. Сауну тоже не планируем. Уход за кожей, маски можно будет и 12 и 13. Очистка кожи, все, завершился цикл вечером 11. Все, мы больше не пока перед рождением Луны, после рождения на растущей Луне не делаем это. Очищение организма продолжаем. Мы уже сейчас говорили об этом. Рукоделие не планируем на 12-13 для теста. Оно плывет, ведет в Скорпионе, поэтому поменьше муки. Потихоньку делайте тесто. И вот когда можно запланировать вот хорошую генеральную стирку и уборку, это у нас будет 12 и 13, потому что качество будет очень хорошее. В Скорпионе всегда очень хорошо все получается. Ремонтные работы не планируем и проветривание вещей тоже не планируем. Будете переделывать. Вот такая у нас сегодня история специального выпуска. А теперь продолжим наш спецвыпуск рубрикой «Здоровье». 9, 10 и 11 ноября Луна будет в знаке Весы. А в весах уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная, нервная система и система желез. Поэтому в эти дни 9, 10, 11 ноября 2023 года нельзя планировать и проводить урологические операции. Но это период убывающей Луны, поэтому успешные операции в области головы, эффективное лечение зубов, ушей и удачное время для удаления зубов. И еще одно замечание. Предупреждение. Пожалуйста, в эти дни 9, 10 и 11 ноября держите в тепле ноги, область таза, чтобы не застудить почки и мочевой пузырь. И не употребляйте в это время алкоголь. После обеда 11, 12 и 13 ноября будут работать энергии стихии воды. Это у нас Скорпион. В Скорпионе уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы, мочеполовая и нервная системы. 11 после обеда, 12 и 13 ноября нельзя проводить операции на органах мочеполовой системы. Обостряются в это время болезни мочевого пузыря, геморрой, эрозия шейки матки, воспаление яичников, под угрозой вся воспроизводительная система и повышается риск заражения половыми инфекциями. Возможно в этот период проводить операции, такие как удаление гланд, аденоидов, зубов, лечение гайморита, и можно лечить зубы и верхние дыхательные пути. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний специальный выпуск. Желаем вам успехов во всех ваших делах. Всего самого доброго вам, счастья в вашей жизни, будьте счастливы. Ну а мы с вами встретимся в следующем видео, в новом видео на нашем канале. Видео подготовили, как всегда, Раиса Греченко и Олександр Волик. Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вам сьогодні спеціальний випуск. Він присвячений всім справам з 9 по 13 листопада 2023 року. Розклад робимо за київським часом. Нагадую, що на цей період ми дуже мало плануємо, тому що ми завершаємо четверту фазу, і 13-го вже буде народження молодого місяця. Отож, давайте, що ми можемо з четвертої фази ще розберемося зробити, і розглянемо питання, дуже важливі питання посівів в першу чергу. 9-го можна в теплицях сіяти сидератні насіння. 10-го можна для північних тільки регіонів, там, де вже сніг і морози. Треба використати 10-го для підзимного посіву коренеплодових овочів. Тільки 10-го, 11-го знову ж таки сидирати в теплицях. І до 11-ї години ранку. Розсаду можемо 9-го після 11-ї години починати висаджувати у вологий ґрунт. Будь ласка, будьте уважні.
Вологий обов'язково ґрунт повинен бути. 10-го теж ми висаджуємо тут весь день і висаджуємо розсаду 11-го до 11-ї години ранку. Не поливаємо. Для квітів актуальна посадка саджанців квіткових рослин. Дуже-дуже хто багато зараз і хризантеми купує, саджанці троянд, інших рослин. Будь ласка, можна висаджувати саджанці квіткових рослин, але не поливайте. Полієте або завчасно зволожений ґрунт повинен бути, або ж ви вже полієте 12-го протягом доби і буде все добре для ваших рослин. І так, ми з квітами розібралися, ми висаджуємо 9, 10, 11 до 11 години ранку, далі вже час гекати. І для квітів, до речі, 11 після 21 години гарний час поливів. Не будете ж ви вночі поливати, якщо у вас є кімнатні рослини, то можна буде це зробити. А для кімнатних рослин буде актуально 9-10, це зелені операції, захист від шкідників та хвороб. І завершіть зелені операції 11 до 13 години ранку. Чи дня, це вже обід у нас буде. Так, далі 9-го не можна поливати, 9-го, 10-го, 11-го не поливаємо і тільки після 21-ї години можна вже поливати будь-які рослини. Підживлення на ці 3 дні не плануємо і не проводимо. В саду дуже багато хто чекає посадка саджанців садових рослин, лісних. Будь-яких рослин, це і квіткові, це і дерева, це кущі. Будь ласка, все це можна робити 9-го після 11-ї, 10-го вся доба і 11-го до 11 години ранку. А вже після 11 години ранку це вже не дуже добрий час. Взагалі це геката, чорний місяць, і рослини тут не можуть довго жити, вони гинуть. Отож, будь ласка, 11 до 11 години ранку. А в саду вже ввечері можна після 21 години поливати. От можете все посадити, а після 21 години полити, якщо є в цьому необхідність. Якщо можете раніше це зробити, зволожити землю, зволожуйте. Якщо ні, то вже на 12 вранці польєте. Зелені операції проводимо 9, 10, 11 до 13 години дня. Далі все. Збираємо врожай, робимо заготівлі 9, 10, 11 до 12 години дня. Далі ні. Квашення овочів не плануємо на ці 3 дні. Готуємо настоянки та збираємо лікарські рослини 9, 10, 11 до 12 години дня. Далі все, ці роботи не плануємо. Риболовля 9-10 ні, 11 можна планувати. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Це 9, 10, 11 вже можна поливати після 21 години, так як вони живуть в кімнаті, можна їх у будь-який час полити. І після 21 години 11 буде гарний час. 12-13 місяць в Скорпіоні, і це час гекати і народження молодика, тому ніяких посівів і посадок не плануємо. Для квітів тільки актуальні поливи, кімнатні рослини теж полити можна, якщо є в цьому необхідність. Поливати можемо будь-які рослини, але підживлювати в цей час не можна. Це час народження місяця. Це малесенький, молодесенький, тільки збирається народжуватися, тому, будь ласка, ніяких йому харчувань. Цим рослинам і місяцю теж. В саду поливи актуальні, а далі одні ні. Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А ось риболовлю в знаці Скорпіон можна запланувати. Кімнатні овочі, для них будуть актуальні поливи, причому всі ці і 12, і 13 2 доби. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 9 по 13 листопада 2023 року. Розглядаємо енергії, як завжди, а енергії не буде ніяких. Енергії завершаються 4-та фаза, і 13-го народиться молодик. Тому нові проекти краще нічого тут не планувати. Ні, можете собі планувати, думати, записувати якісь ідеї, але розпочинати справи та проекти в цей час не можна. Не можна купувати дорогі речі, продукти якісь, те, що необхідно вам на щоденне
Це можуть бути не тільки продукти, може бути пральний порошок, мило. Тобто те, що необхідно кожен день використовувати, це можна купити. Але дорогоцінні речі, будь ласка, перенесіть. Уже буде це скоро, після 15-го. З 15-го починається гарний час. І ми вже будемо в наступному випуску про це говорити. Йдемо в будинок Грубокамін. 9-10 норма, якщо тільки сильний вітер буде. В цей час буває вітер, циклони бувають, тому будьте уважні, може трошечки дим бути. Але тут завжди буває все нормально. 9-10, 11, півдня може бути все нормально, а після обіду почнеться проблеми, може бути дим. Будьте уважні, зараз про стрижку волосся будемо говорити, стрижку нігтів та фарбування волосся. Ось дивіться, ми можемо стригти волосся 9-го після 10:30 і нігті, і фарбувати волосся, але органікою після 10:30. 10-го весь день можна цим займатися, 11-го треба завершити всі ці роботи з волоссям, з нігтями до 11-ї години ранку. Далі наступає час гекати, чорний місяць, краще не турбувати волосся, нігті і взагалі дати спокій собі. Мити волосся можна 9, 10, 11 до 20 години вечора. А потім вже місяць перейде в знак Скорпіон, і там вже не можна мити волосся, буде в цьому знаці. Сауну можна запланувати після 10 години 30 хвилин 9, 10, а ось далі 11 вже ні. Догляд за шкірою маски не плануємо ні 9, ні 10, а 11 після 21 години вечора. Очищення шкіри завершується в нас цикл 9, 10 і вже ввечері 11 завершуємо цикл. Очищення організму 9-го по способу Екадаші, 10-го Прадаш, 11-го це вже те, що ви знаєте, те, що ви хочете робити. Рукоділля в цей час дуже гарно. Для тіста актуально трохи більше рідини, знак стихії повітря працює. Далі, ввечері, до речі, 11-го вже повинно бути тут перехід, повинно бути все нормально по рецепту. Прання, прибирання можна проводити, але якщо дуже-дуже брудне щось, то перенесіть на 12 або 13. Ремонтні роботи можна проводити 9, 10, 11 тільки до 11 години ранку, не пізніше. І провітрювати речі при гарній погоді можна 9, 10, 11 до 12 години дня, теж не пізніше. І 12-13, що ми повинні тут знати, а це час, коли багато води, вологи, час стихії води, в Скорпіоні буде дим, якщо ви багато дров покладете, треба, щоб і сухі дрова були, і потрошечки розпалюйте. Не можна в цей час стригти волосся, стригти нігті, не можна фарбувати волосся і не можна мити волосся. Сауну не плануємо на цей час. До речі, будемо говорити про здоров'я, зараз зрозумієте. Чому? Догляд за шкірою. Маски працюють 12-13 листопада. Очищення шкіри у нас завершився увечері 11-го цикл. Тут ми вже перестаємо проводити маніпуляції з очищенням шкіри. Очищення організму продовжуємо. Рукоділля не плануємо в Скорпіоні. Тісто в цей час пливе, я не планую з ним працювати в цей час. Але прання і прибирання – це просто супер. Пишу так з плюсом, тому що дуже гарний час для того, щоб мати якісне прання та прибирання. Ремонтні роботи на цей час не плануємо, та провітрювання речей теж не плануємо. Це час якраз стихії води. Далі у нас рубрика «Здоров'я». Зараз ми обов'язково розглянемо ці дні. Давайте дивимося 9, 10, 11. Це місяць в знаці Терези. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Не можна в цей час проводити урологічні операції. Але, так як це у нас падаючий місяць, успішними будуть операції в області голови. Можете якраз йти видаляти зуби, будь-які можна операції проводити на голові, це і вуха, і очі, і інші будь-які операції в області голови. Але в ці дні, будь ласка, будьте уважні до своїх ніг, тому що
треба берегти ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Якраз ці органи у нас під ударом. Далі у нас будуть працювати 11-го вже після обіду, 12-го та 13-го енергії Скорпіону, стихії води. І тому в цей час в Скорпіоні будуть вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення і нервова система. Особливо тут сечостатева система виділення та нервова система, тому хто має проблеми у цих системах, то, будь ласка, не плануйте в цей час сауну. Взагалі краще відказатися в ці дні, тим більше, що така напруга, коли вже помирає місяць, чорний місяць, тому краще пропустимо цей час. І в цей час будьте уважні, не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. Але можна в цей час, знову ж таки, як і в терезах, лікувати зуби, видаляти зуби, лікувати вуха і так далі. Все, що знаходиться на голові і в голові, це можна планувати оперативні різні речі. Будьте уважні, в цей час у нас загострюються такі хвороби. Хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, дає про себе знати, якщо є, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. До речі, що ще, крім того, що ми назвали операції з головою, можна лікувати та видаляти зуби, і можна також лікувати гайморит в цей час, дихальні шляхи, видаляти гланди та аденоїди. Гарний час, так що можна ці операції запланувати. Ось такий у нас сьогодні спецвипуск з 9 по 13 листопада 2023 року. Хай вам щастить у всіх справах. Миру вам та добра. Усіляких вам гараздів. Відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. На все добре, бувайте здорові, щастя вам, будьте щасливі. До нових зустрічей в нових відео на нашому каналі.